Тут збережені всі деталі до оригіналу у масштабі 1 до 35. Деякі він збирає самостійно, а деякі він розфарбовує і надає їм таку автентичного вигляду. Тобто спочатку він просто почав займатися з цими моделями, а потім зрозумів, що треба було б цікавіше, якщо вони будуть вміщені десь в якийсь сюжет. Зокрема, тут можна знайти і діарами, котрі присвячені і мирному життю, ну, припустимо, навіть нашого Проскурова в часи окупації.